Котельня на вулиці Березовського та газорозподільчий пункт, який обслуговує один з найбільших мікрорайонів Рівно-Північний. В цих двох точках газовики взяли проби блакитного палива. Газ відправили на дослідження якості в три лабораторії – Рівне теплоенерго, Рівне газу та в Незалежно, в Рівне стандарт метрології. Адже ще у минулому році газовики отримували непоодинокі скарги від рівнян, які сумнівалися в його якості. ГРП-28 мікрорайон Північний, відібрано дві проби, одна з них проведений аналіз в лабораторії Рівне газу, результат 8231 кілокалорій на кубічний метр. Друга проба, аналіз якої був проведений в лабораторії ДП Рівне стандарт метрологія, дала показники 8262 кілокалорій. Нижня межа становить 7600 кілокалорій на метр кубічний. На сьогодні результати аналізу дають підстави стверджувати, що теплота згоряння газу перевищує вказану величину на 9%. Якісний газ з достатнім рівнем тепловіддачі надходить і в квартири рівнян в районі автовокзалу. Таким є результат аналізу із котельні по вулиці Березовського. До слова, вже незабаром жителі Рівнин ще не будуть сплачувати не за використаний обсяг газу, а саме за його калорійність. Обсяг газу буде вказаний в кіловат-годинах, в гігакалоріях і мегаджоулях. Тобто людина буде сплачувати не за той кубометр газу, а за використану енергію. Тобто чим калорійніший газ, тим більше він буде давати енергії. Чим менше калорійність газу, тим буде менше сплачувати споживач. Попередній розрахунок не за спожитий об'єм газу, а за його якість здійснюватиметься вже навесні. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».